І ще три країни приєдналися до пошуку зниклих моряків з американського есмінця «Джон Маккейн». Окрім Сполучених Штатів, свої кораблі та літаки для пошуку надали Індонезія, Сінгапур та Малайзія. Нагадаю, напередодні у Малакській протоці ракетний есмінець ВМС США «Джон Маккейн» зіткнувся зі 183-метровим нафтовим танкером «Алнік МСІ». Витоку пального не сталося. Американський есмінець отримав серйозні ушкодження, затопило кілька відсіків, у тому числі каюти екіпажу, машинне відділення та приміщення зв'язку. П'ятеро матросів поранені, 10 зникли безвісти. За останні 2 місяці це вже другий інцидент за участю корабля 7-го флоту США у Тихому океані.